Традиційно на початку кожного навчального року на спортивній базі обласної організації ФСТ «Динамо» відбувається День відкритих дверей. Його мета – підбити підсумки роботи у минулому навчальному році та відзначити найкращих спортсменів-динамівців. Організатори заходу, керівництво та викладацький склад Динамівського товариства, а також обласне управління з питань сім'ї, молоді та спорту. Сьогоднішнє зростання рядів правоохоронців, які займаються фізичною культурою і спорту, добра ознака утвердження в суспільстві ідеалів людської краси і духовного здоров'я. Цього разу захід був присвячений Дню фізичної культури та спорту, яке відзначалося 10 вересня. У святковому заході взяли участь вихованці 5 відділень спортивної школи «Динамо». Юні спортсмени виступили з показовими номерами в таких видах, як дзюдо, фехтування, тхеквондо, кінний спорт. Відбулося посвячення в юній динаміці учнів спортивної школи, зустріч з відомими спортсменами. Серед них чемпіонка світу зі спортивної гімнастики Ірина Краснянська. Кращі спортсмени ДЮ США за підсумками навчального року нагороджені грамотами. А переможці різноманітних змагань за програмою «Дня відкритих дверей» одержали олімпійську атрибутику. Олег Кукс, Анатолій Усіков, «Віка новини».